Слава Україні! Зараз ми, члени Тернопільського осередку молодіжного націоналістичного конгресу, здійснюємо наш традиційний, це вже 13-те, рейд заповіт. Його суть така символічна, це зачитування заповіту Кобзаря на всі чотири сторони світу. Це 9 хлопців та дівчат, не лише з Тернопільського осередку, але й кияни, львів'яни та наші друзі з Франківщини. Прямуємо на Говерову.